Добрий день. Мене звати Наталя Амельченко, я коуч з вибору професії, консультант з освіти за кордоном. Більш ніж 13 років освіта у Європі, наш проєкт допомагає студентам визначитися з університетами і отримати певну освіту. Ми починаємо з профорієнтації, з авторського курсу вибору професії, тестування і потім з підбору програми у тій країні, в якій би ви хотіли навчатися. Сьогодні про дуже серйозну спеціальність для дуже серйозних людей. Енергетика і електроенергетика. Університети Словаччини. Що нам пропонують і що це за спеціальність? Ну, загальна така ремарка про освіту Словаччини. Подача документів до 31 березня до 30 квітня. Отже, ви ще навчаєтесь в 11 класі і вже подаєте документи. Найголовніше будуть результати навчання з 8 по 11 клас, ваші оцінки. Оцінки в додатку про повну середню освіту подаються лише вже з отриманням такого свідоцтва. А це буде, коли ви вже отримаєте попереднє зарахування. Далі, щоб не бути відрахованим або пройти вступні іспити, рівень словацької мови потрібно не менше, ніж B1. Це серйозний рівень. Це приблизно 500-600 академічних годин мови. Є навчання словацькою безкоштовно, англійською освіта платно. Ну і стартова кампанія стартує у листопаді-грудні, поки ви ще навчаєтесь в 11 класі. І триває майже 6-9 місяців в залежності від того, поки ви не завершите процес нострифікації, ви не будете остаточно зараховані в Словацький університет. Енергетика і електроенергетика. Що треба розуміти? По-перше, 70% словацької енергетики – це атомна енергетика. По-друге, велика кількість підприємств, наприклад, автомобільний, профіль підприємств, мають посади з цього профілю і навіть є така спеціалізація для автомобільної промисловості в цій спеціальності. По-третє, гостро стоїть питання альтернативних джерел енергії і охорони навколишнього середовища, і в Словаччині є такі цікаві спеціальності. Що ми отримуємо у результаті такого навчання? Для того, щоб це зрозуміти, варто подивитися на сайт пошуку професій. І це дає нам підказочку стосовно того, що це за професія. Ну, дивіться, технік-енергетик, та, в Тренчині 1400 євро на місяць. Технік технічного обслуговування електричних та обертових машин. А оператор, машиніст енергетичного обладнання, спеціаліст координації європейських справ і таке інше. У опису під цим відео ви зможете отримати посилання на сайт з пошуку роботи в Словаччині. І перш ніж ви обираєте, чи бути, чи не бути спеціалістом-енергетиком, ви заходите на сайт пошуку роботи і дивитесь, скільки всього є таких вакансій, де і скільки платять за таку роботу, що, в принципі, власне, ви мали би знати, що ви мали би вміти, де ви будете працювати і наскільки вам підходить така робота і така освіта. Що стосується вступу до словацьких вишів? Ну, по-перше, почнемо з флагмана словацької освіти. Університет Коменського в Братиславі має факультет математики, фізики і інформатики. Спеціальність фізика має спеціалізацію – відновлювані джерела енергії та фізика навколишнього середовища. Цей факультет приймає студентів за вступним іспитом. Таким вступним іспитом у нас буде, перш за все, тест з математики, який можна здати за допомогою порталу СИО або компанії СИО, яка проводить в Словаччині цим залежні тести, і направити результати в університет. Подача документів зазвичай до 31 березня. Ну і умови вступу, якби вони опубліковані за цим посиланням, яке буде в опису під відео, треба подивитися, що тут є певна кількість людей, які набирають. Профільні предмети
які вивчаються, да, на таких спеціальностях. Ну і відповідно ми говоримо про певну спеціальність, математика-фізика є профілем для університету Коменського. Отже, є умови вступу, є тест з математики, і ви тоді можете навчатися на спеціальності фізика. Але є трішечки підказки. Якщо це спеціальність фізика, ви маєте гарно знати і фізику теж. Крім університету Коменського, таку спеціальність можна, спеціальність цього профілю, можна знайти в Словацькому технічному університеті в Братиславі. Факультет електротехніки і інформатики має спеціальність електроенергетика, або вона перекладається дуже часто як електрична енергія. Да? Електротехніка, да? Бакалаврська програма словацькою мовою, розписано, що ви вивчаєте. В перший рік багато математики, вступ до комп'ютерів, фізика, математика, суспільствознавство. Крім того, якщо ми говоримо про цю спеціальність, треба говорити, що електротехніки вивчають спеціалізовані предмети, які орієнтовані на електроенергетику, електричні машини, світлотехніку, електричні матеріали, а також вимірювання та високовольтна техніка, механіка, класичні джерела електроенергії та відновлювання джерела енергії і ядерні установки. Що стосується цієї спеціальності, то умови вступу такі. Потрібно буде з 2 січня по 30 квітня подати документи і оплатити рекрутаційний внесок, надати сертифікат зі знання словацької мови не нижче, ніж рівень B1, оцінки з 8 до 11 класу з профільними математикою і фізикою на високому рівні, автобіографії. І в цілому на цю спеціальність ви вступаєте без як таких вступних іспитів, поки що лише за оцінками середньої школи. Тому це цікаво. Але зверніть увагу, що тест словацької не менше, ніж рівень B1. Крім того, машинобудівний факультет має спеціальність енергетичні машини та апарати бакалаврського рівня. І теж дає знання в галузі будівництва, експлуатації енергетичних машин, обладнання, екології, економіки, бізнесу, менеджменту, види комп'ютерної механіки, комп'ютерної динаміки, створення власних розрахункових моделей і створення різних прототипів. Це хто любить створювати там або на роботу техніки щось і таке інше, це може бути дуже цікава ця спеціальність таким людям. Тут важливо зрозуміти, що все ж таки на цій програмі ви вступаєте теж без вступних іспитів. Подача документів до 30 квітня. І потрібні оцінки з 8 по 11 клас, автобіографія, сертифікат знання словацької мови не нижче, ніж B1, медична довідка, тому що ви працюєте з певними там механізмами. Ну і відповідно буде посилання під нашим відео на цю спеціальність, і можна буде подивитися на предмети, які вивчаються, можна буде подивитися на велику кількість іноземної мови, яка вивчається, технічна іноземна мова, да, менеджмент, практика в промисловості є. Такий дуже розгалужений на 6 семестрів курс з математикою, яка вивчається майже 3 семестри щонайменше. Але це спеціальність цікава тим, що ви можете працювати в той же автомобільній промисловості в Словаччині на багатьох енергетичних об'єктах. І ви завжди будете мати робоче місце, якщо ви плануєте залишатися в Словаччині. Крім університетів в Братиславі, університету Коменського, Словацького технічного університету, є ще університети в інших містах Словаччини. Один з таких університетів – це у нас Жилінський університет в Жиліні. Факультет електротехніки і інформаційних технологій має спеціальність електротехніка зі спеціалізацією електроенергетика. Чим цікаво, да, буде посилання на умови вступу, тим, що подати документи треба до 30 квітня, перше коло до 31, потім друге коло до 19 липня, але все ж таки ми маємо вступні іспити.
18 і 19 червня. Це що стосується 24-го року. Кожен рік можуть оновлюватися ці цифри. Оплата репутаційного внеску, успішно здані вступні іспити. Вступний іспит проходить в формі перевірки знань з навчальної програми загальноосвітньої школи словацькою мовою. Це індивідуальні тестові запитання з таких областей, як загальний огляд і знання, отримані під час навчання в середній школі, математика старшої школи. І тут я хочу звернути вашу увагу на такий простий момент, що словацька школа триває 12 років. Якщо мова йде про середню освіту, отриману в Словаччині, то треба дивитися теми, готуватися ретельно словацькою мовою з математики, щоб пройти такий вступний іспит і навчатися в Жилінському університеті, який дає у нас електротехніку, енергетику, є електротехніка, аутотроніка з спеціалізації, да? Ну, багато, тобто 4 спеціалізації. І дуже цікаво, хто кому не такий небайдужий цей напрям, хотів би розвиватися в цьому напрямі. Далі, крім цього університету, хотілося б ще згадати про університет у нас в Кошиці, Кошицький технічний університет. Традиційно завжди привертаю увагу наших студентів тим, що місто Кошице близько розташоване до України і міцний і великий університет, але, на жаль, є такий нюанс, не завжди вистачає місць у гуртожитку, і це така тенденція з 23-го року, зверніть на це увагу. Факультет гірничої справи, екології, менеджменту і геотехнологій має спеціальність використання альтернативних джерел енергії. У 2024 році, ну, я думаю, наступних теж це був прийом без вступних іспитів за результатами оцінок в середній школі, без мовних іспитів і сертифікатів. Що тут такого цікавого? Да? Ну, буде посилання під відео, де є опис. От, сфера добування переробки надр, да, застосовуються знання, індивідуальні енергосистеми господарства, альтернативних видів палива на транспорті. Да? Тобто ви можете отримати дуже широкі знання стосовно цього напряму, да, розібратися, з чим ви будете працювати, що ви будете вивчати. Тут ціла сторіночка є. І хочу показати вам саму програму, да, яка вивчається. Ну, наприклад, предметами будуть профільними, да, дуже часто на цій спеціальності електроенергетика, передача електроенергії, електричні електростанції, проєктування систем освітлення, несправності системи електроенергії, електроустановки та підстанції, техніка високої напруги, системи захисту в системі електроенергії, якість і надійність постачання електроенергії, оптимізація роботи енергетичної системи, керування електроенергетичними системами, перехідна стійкість енергосистем, проєктування в електроенергетиці, діагностика в електроенергетиці. Традиційно документи подаються до 20 квітня і вступ за результатами успішності, подається ще автобіографія. Хочу звернути увагу на те, що в Кошицькому університеті дуже зручно дивитися на саму програму, тому що ви можете завжди, якщо це у нас буде математика на першому році, першому семестрі, то ви натискаєте на деталі предмету і у вас є теми, які ви будете опрацьовувати. Що це за предмет, що будуть вивчати на першому курсі, да? Матриці, детермінанти, розв'язування систем лінійних рівнянь, обмежені функції, функції, ще раз там невизначений інтеграл тощо. Отже, ви можете заздалегідь підготуватися до тих знань з математики, які у вас будуть в університеті. Це доволі зручно. Що стосується вступу. Хочу ще звернути вашу увагу на те, що на нашому сайті «Освіта в Європі» є такий блог, в якому ми публікуємо статті з різних країн про різну освіту, і технікуми Польщі, і вузи Польщі, і словацькі університети, стосовно того, що це за спеціальність, які особливості, посилання на університети, все це можна буде знайти на нашому сайті. Якщо ми говоримо про те, чи варто йти на таку спеціальність, ну, по-перше, енергетика, альтернативна енергетика, все, що пов'язано з енергетикою, це є перспективною спеціальністю майбутнього. Якщо вас цікавить фізика і математика, ви відчуваєте цей потенціал, варто це розглянути. Можна записатися на безкоштовну консультацію, можна відвідати наші вебінари, де я багато розказую про саму систему освіти в Словаччині.
Крім того, на що хочу звернути увагу, на те, що є університети зі вступними іспитами, є університети спеціальності без вступних іспитів. Безумовно, ви можете подати документи в 2-3 університети або на 2-3 програми, спробувати і зі вступними іспитами, і без вступних іспитів. Ви можете зрозуміти, в якому місті вам комфортно жити для того, щоб це все спробувати. Стандартно до словацьких університетів, і саме на спеціальність енергетика, електротехніка, електроенергетика, подаються документи в перекладі на словацьку мову судовими словацькими перекладачами, неабихто, довідка про оцінки, безумовно, автобіографія, яка підкріплюється сертифікатами, здобутками, олімпіадами, спортивними здобутками. Це важливо, за це все теж нараховуються бали, коли ви йдете на вступний формат. Ви подаєте в перекладі апостильований, нотаріально засвідчену копію перекладі судовим перекладачем вашого свідоцтва про повну середню освіту і додатка влітку, коли ви вже його отримали. Крім того, проходиться нострифікація, тобто свідоцтво українське про повну середню освіту треба прирівняти до словацького. Це робить словацький районний відділ освіти, куди подаються в певному форматі документи, сплачується державне мито, і ви отримуєте папір, чи відповідає ваше свідоцтво словацькому, чи ні. Без цього не буде остаточного зарахування в університет. Це займає час, і в університетах є доволі жорсткі дедлайни, до якого моменту треба надати такий папір в університет, щоб ви остаточно стали студентом університету. Ну і найголовніше при вступі це все ж таки чітке розуміння, чи це ваша, чи це не ваша спеціальність, чи саме туди ви йдете, чи ні. Чи розумієте ви обсяг навантаження, який буде для вас? Я хочу звернути ще вашу увагу на те, що з 15 липня 2024 року змінилися умови студентських ВНЖ. Отже, поки ви не завершите навчання в університеті, ви не можете змінити студентський ВНЖ на інший тип ВНЖ, тобто підприємництво або робочий ВНЖ. Така політика Словаччини, тому що дуже велика кількість була відрахувань. Студенти зараховувались, потім відраховувались, потім шукали роботу і не продовжували навчання. І питання полягає у тому, що зараз Словаччина впорядковує цей формат, і важливо, 4 роки ви навчаєтесь безкоштовно. Якщо ви перевалили 4 роки, продовжуєте повторно слухати предмети, ви вже будете оплачувати свою освіту. І отримати роботу в Словаччині ви зможете тільки тоді, коли ви завершите університет і зможете змінити вид на проживання зі студентського на робочий. Зверніть на це увагу, тому що не так багато країн мають на цей момент такі обмеження. І це поки що немає випадків, як це фактично би відбувалося. Ми будемо стежити за цією ситуацією, я буду розповідати на своїх вебінарах. Я дякую, що ви з нами. Я дякую, що ви на каналі Education Омельченко і на те, що ви цікавитесь спеціальностями в Словаччині.